Іду на вечірнє катання, подивлюсь, що там робиться. Так, гайз, зараз розвідаємо, чого вартує те вечірнє катання на Буковелі. Зараз спробуємо під опорами проїхати. Я сьогодні ні разу не на фрірайд лижах, але вони мають талію 95, цього має вистачити. Небезпечне таке катання. Тут снігу не супер багато. Я точно знаю, що тут є пеньочки. Ох, вони тут точно є. І зараз вже темно. Я не дуже бачу, де вони тут є. Ну, треба супер обережно. О, фак. Гепнувся добряче. А давайте кудись сюди тепер. Хочеться з'їжджати, бо небезпечно. Ну, тут такий кусок, якщо не помиляюсь, він доволі такий лайтовий. Давайте тут попробуємо. Не має бути ні пеньочків, ні нічого такого. Лижа в мене сьогодні дуже коротка. Я мушу дуже в задній стійці двіжувати. Але нахил тут спокійний. Такий веселий найтрайд. О, стрибаємо на горбочках. Ой, такі згіляки зненацька. Давайте ще з краєчку. О, бляха-муха, не бачу так гіляк. О, кайф. Вечірнє катання є. Попанити можна. Але, по правді кажучи, черги великі, за годину я буквально 3 рази піднявся. І мені не дуже хочеться більше в черзі стояти.